Українська народна казка про 7 братів Гайворонів і їх сестру. Жили собі чоловік і жінка, і було в них 7 синів. Та не було між братами злагоди, вони постійно сварилися та билися. Одного разу, розгнівавшись на них, мати з серцем вигукнула: «Щоб ви гайворонами поставали!» Не встигла вона й слова доказати, як сини обернулися на чорних птахів і зникли вдалині, залишивши матір у гіркому каятті. Незабаром у жінки народилась донечка, яка стала її єдиною втіхою. Минуло 13 років. Дівчинка росла, але чужі діти не давали їй спокою, дражнячи гайвороненням. Не витримавши знущань, вона вирішила будь-що знайти своїх братів. Попрощавшись із матір'ю, дівчинка вирушила у довгу та небезпечну подорож. Довго блукала дівчина світом, вона побувала в гостях у Місяцевої неньки та в Сонечкової неньки, але ніхто не знав, де шукати її братів. Нарешті вона дісталася до хатини Вітрової неньки. Старенька вислухала її, а коли додому повернувся її син, могутній вітер, вона запитала його про братів Гайворонів. «Знаю, де вони», – відповів вітер. Якраз сушив біля їхнього комина свої онучі. Цими словами він обережно взяв дівчину на свої дужі плечі і поніс її над лісами та горами, просто до тієї самотньої хатини, де оселились її брати. Братів не було вдома. Дівчина зайшла до хати, скуштувала трохи страви з кожної миски, а потім сховалась під ліжком. Коли брати повернулися, вони знайшли під ліжком свою маленьку сестричку. Якою ж великою була їхня радість! Вони обіймали сестру і просили залишитися з ними. Та їхнє щастя помітила зла баба Яга, чию доньку Козу вони випадково вбили на полюванні. Одного дня, коли дівчина була сама, відьма підійшла до вікна і запропонувала їй купити чарівні коралі. Щойно дівчина одягла їх, як намисто почало її душити. Щастя, саме повернулися брати. Вони розірвали прокляті коралі і врятували сестру. Але відьма не здавалася. Наступного дня вона принесла дівчині рум'яне яблуко. Та відкусила шматочок і впала замертво. Биті горем брати змайстрували кришталеву труну, поклали туди сестру і повісили між 2 деревами, а самі померли від туги поруч. Одного разу молодий царевич, полюючи в лісі, натрапив на дивовижну труну. Та один зі слуг спіткнувся, труна впала, і від сильного удару шматочок отруєного яблука вискочив з горла дівчини. Вона розплющила очі і прокинулася. Царевич закохався в дівчину, і невдовзі вони одружилися. Та його зла мачуха зненавиділа невістку і змусила царя наказати синові вбити дружину та принести її руки як доказ. З розбитим серцем царевич повів кохану до лісу. Щоб врятувати його, вона сама попросила відрубати їй руки. Плачучи, він виконав страшний наказ. Залишена сама, дівчина дійшла до річечки. Коли вона нахилилася напитися, її скалічені руки торкнулися води. І сталося диво. В неї виросли нові, ще кращі, ніж були. Що дорогу до хатини братів, вона оселилася там і згодом народила 2 синів-близнюків. Одного зі знаком сонечка на чолі, а іншого з місяцем. Тим часом мачуха померла, і молодий цар, що так і не зміг забути дружину, вирушив на її пошуки.
Довгі роки він блукав світом, аж поки не натрапив на знайому хатину. Там він побачив двох хлопчиків, що гралися на галявині. Коли він помітив знаки сонця і місяця на їхніх чолах, його серце завмерло. З хатини вийшла його дружина. Вони впізнали один одного, і сльози радості потекли по їхніх обличчях. Вона розповіла йому про все, що сталося. Цар забрав свою кохану царицю та синів додому, до свого царства. І з того дня вони жили довго й щасливо, і більше ніколи не розлучалися.